фантастика, здавалося, після 2-6 вилізти неможливо, але ви були не те, що за крок, ви були за міліметри від того, щоб створити сенсацію, але не вдалося. Так, дійсно, сьогодні була чудова гра. Перш за все, зразу хочу привітати переможців, це наших конкурентів, суперників по сьогоднішньому дню, команду «Атлетик». Ну, перемагає сильніший, але при тому всьому, в цій ситуації, яка була, могли відігратись і виграти цей матч. Після сьогоднішнього фіналу, з завтрашнього дня, після завтрашнього дня починається вже підготовка до слідуючих матчів нашої команди. Все у нас вийде, все у нас буде добре. Всіх, всю країну зі святами великодними і миру, перемога нашій країні.